У перший день змагань 15 листопада миколаївські спортсмени завоювали 2 золоті медалі – срібну та бронзову. Одна з переможниць – Єлизавета Коптєва, багаторазова чемпіонка України та міжнародних змагань. Дівчина каже, результату вдалося досягнути завдяки інтенсивним тренуванням. Ще раз підтвердила, що є чемпіонка України, бо це вже не вперше. Хочу зауважити, що потрібно постійно тренуватися, щоб досягати перемог. Тхеквондист Олександр Смирнов у цьому році вперше брав участь у чемпіонаті України в віковій категорії «Юніори». Хлопець каже, перемога на чемпіонаті України – це демонстрація майстерності не лише спортсменів, а й тренера. Благодаря підтримці тренера. Бо тренер – це найголовніше, що є у спортсмена. І далі ми будемо працювати в такому ж напрямку. Учасник спортивних змагань Михайло Недужко говорить, найважчим для нього був фінальний бій. І для здобуття золотої медалі не вистачило кілька балів. Ці змагання були не найлегші для мене. Всі суперники були сильні. Перший бій я виграв з дуже гарним рахунком, але у фіналі у мене був складний суперник. У другий день змагань, 16 листопада, миколаївські спортсмени завоювали 3 золоті медалі та бронзову нагороду. Серед переможців – Сімур Мірзоєв, який у серпні 2019 року став чемпіоном світу з тхеквондо. Для мене важливо було вже сімикратний чемпіон України, можна сказати. От здобув ще одне золото. За словами учасника змагань Макара Салаура, участь у чемпіонаті України є для нього новою сходинкою до майбутньої професійної спортивної кар'єри. У мене було найбільше поєдинків серед усієї команди та у мене в категорії 36 чоловік. Цей чемпіонат був для всіх дуже складним та якщо більш тренуватися, я думаю, можна досягти успіхів. Спортсмен Данило Гілко говорить, що досвід, набутий на чемпіонаті України, сприятиме результативності в наступному сезоні під час змагань у старшій віковій категорії. Були достойні супротивники, з якими можна було відточити якісь нові навички. Буду я виступати в юніорах, я буду битися з такими, як я, та на рік, та на два старше за мене. Тому цей рік, наступний рік буде досить складним, але все одно я буду готуватися та намагатися досягнути ще вищих висот. Клубний чемпіонат України з тхеквондо ВТФ серед спортивних шкіл та клубів у розділах «Керугій» ПУМСЕ відбувся у Львові з 15 по 17 листопада. У змаганнях взяли участь 1200 спортсменів із 21 області України. Миколаївських тхеквондистів готували тренери Григорій Хозяїнов і Павло Жуковський. Цей турнір є заключним у цьому році, щоб підтвердити свої результати. Дуже старалися, максимально викладувались, працювали. Тетяна Бакоцька, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.